О, в тебе теж свербить. Здуріти можна як. Думаєш, в лікарні якась невідома шкірна інфекція? Треба посилити заходи безпеки. І що ж воно таке? Я повторюю, вийдіть з відділення. Скажи ім'я, скажи, ну ж бо! Божевільний! Я боюся померти від невідомої інфекції. Наш пацієнт, він мене чимось заразив. Привіт, подругу. Ти екстрасенс, якраз в нашому кафе. Як справа? Нема часу про справи. Слухай, тобі зараз подзвонить мій Антон. Будь ласка, скажи, що ми з тобою разом. Що сталося? Та в нього знову почалося. Я не знаю, що робити. Де ти зараз? Хочеш, я приїду? Я можу. Алло, що сталося? Алло, ти мене чуєш? Сеня, алло? Може, це прозвучить дивно. Я ж медик і все таке, але не знаю, як сказати. Іродіада Максимівна, ви ж знаєте, все, що говориться в цьому кабінеті, тут і лишається. Насправді я боюся померти від невідомої інфекції. В муках, без шансу на порятунок. Розумієте? І давно у вас цей страх? Тиждень тому на конференції почула доповідь інфекціоніста. Так от, щороку у світі з'являється 1-2 нові інфекції, про які ми нічого не знаємо. Летальність у таких випадках дуже висока. 1-2 інфекції на рік – це досить мало? Це досить мало, коли це цифри статистики, а багато, коли цією хворобою заразилися ви. Наш мозок влаштований так. Щоб позбутися одних думок, треба посіяти в ньому інші. Думайте, наприклад, про дітей. Про дітей. Милих, усміхнених, не зіпсованих соціумом. Дітей, які найбільш вразливі до інфекційних хвороб. От бачите, не вдається. Жахливий вибух. Диво, що всі живі. Цю дівчину і ту, що везуть за нами, найбільша шкода. Вони були найближчі до епіцентру. У інших не такі страшні опіки. Позабороняв би ті газові балони в кафе використовувати. Зараз головне швидше довести її до лікарні. Підозрюю, що у цієї пацієнтки ще й черепно-мозкова травма. Що сталося? Чому ми зупинились? Колесо пробили. Зараз 5 хвилин і поміняємо запаску і поїдемо. Тетяна Михайлівна, мені в кущики, я швидко. Ідіть сюди, негайно! Ти що, вже сам впоратись не можеш? Тут дитина! Живий, неси його в машину бігом. Ага. Це теж після кафе? Так, усіх після вибуху доправляють у нашу лікарню. Ще одна важка пацієнтка зараз у дорозі. Ще невідомо, що там вибухнуло. Та я ще не знаю. Спочатку хочу питати свідків. А дайте мені, будь ласка, список сьогоднішніх пацієнтів, які постраждали після вибуху. Гаразд, ви думаєте, це не нещасний випадок? Доброго ранку. Скажіть, а Ксеня Даниленко, вона була у тому кафе, де стався вибух. Як вона? В новинах сказали, що всі постраждалі тут. Я можу її побачити? Я зараз гляну в списках. Слідчі Сорока. А ким ви доводитесь постраждалій? А я її подруга, ми разом були у кафе. Тобто ви були на місці вибуху? Ну так, але не в кафе. Я відійшла поговорити з чоловіком по телефону, і саме тоді стався вибух. А як ви себе почуваєте? Вас не зачепило? Трохи. Голова болить і нудить. Та це нічого. Що з Ксенією? Її немає серед пацієнтів. Можливо, вона одна з тих, кого зараз везуть до лікарні. Скажіть, а чи може хтось з лікарів оглянути мене?
У мене голова все сильніше болить. Так, але доведеться зачекати. Самі розумієте, у нас тут зараз аврал. Спробуйте не піддаватись нав'язливим думкам. І яка інфекція? Як це не діагностовано? Так хай діагностують. Думайте про приємне. Думаю про приємне. У них там інфекція на інфекції, і інфекцію поганяє. Вибачте, родичка захворіла. Думайте про приємне. Так, я слухаю. То як тебе звати? Скажи, не бійся. Вибач, я не хотіла тебе налякати. Сонечко, ми тебе не образимо. А скільки тобі років? Не розумію. Тобі 6 років? Він все розуміє. Тільки не може або не хоче говорити. А ти дозволиш себе оглянути? А якщо я дуже обережна, можна? Дякую. Бідненький, скільки ж ти був у лісі? Схоже, не лишає. Софія візьме у нього кров на аналіз і зішкрібе з ушкоджених ділянок шкіри. Помий його і нагодуй. Швидше за все, він знепритомнів від голоду. Так, ми були з Ксенією у тому кафе. Так, зараз у лікарні. Її тільки що привезла швидка. Бідолашна. Вона зараз в реанімації. Я? Ну, я теж не дуже. В мене все болить і в голові так паморочиться. Пройдіть, будь ласка, приймальне відділення. Лікар Павленко гляне вас. А все, мене кличуть до лікаря. Та ні, не приїжджай, в тебе ж робота. Давай, бувай. Це ваш пацієнт? Що з ним сталося? Знайшли у лісосмузі, непритомним. А де батьки? Не знаємо. Коли його знайшли, він був один. На жаль, нічого пояснити не може, бо не говорить. Ну і документів про собі, звичайно, нема. Ну, в поліцію, соціальну службу повідомили? Ще ні. Тільки не погодувала, його веду в душ. Добре, я повідомлю. А ви його на педикульоз перевіряли? Вошей ніби нема, але ми його ще обстежуємо. Ну, то спочатку обстежте, а потім пускайте його в люди. Хто знає, де він був і чим хворіє. Це зла тітка Ірод. Не слухай її. Тебе можна пускати в люди. От зараз помиємось і взагалі будеш гарнюнім хлопчиком. М? Так, бачу забійну рану на потилиці, але вона явно не свіжа. Та ні, ви помиляєтеся. Мене вдарило вибуховою хвилею. Болить дуже. А ще ось. Погляньте. І ще нудить. Так, Рудюк, кров на аналіз, будь ласка, і КТ голови. Як будуть готові результати, покличеш мене. Добре. А я піду, мені треба з ким поговорити. Скажіть, а як там моя подруга Ксенія Даниленко, та що в реанімації? І також Надія Григорівна лікує. Поки непритомна, але стан стабільний. В неї закрита черепно-мозкова травма і опіки другого ступеня. Вам пощастило значно більше. Так, пощастило. Так от, ця пацієнтка не була на місці вибуху. Про це красномовно свідчить характер її ушкоджень. У неї синці дводенної давнини. Тоді навіщо вона намагається переконати нас, що була в кафе? Може, для того, щоб приховати від нас справжню причину своїх синців? Анемія, нестача калію, білку та глюкози. Схоже, малий тривалий час голодував. Отже, лишай не підтвердився. Так, лише запалення. Мабуть, дуже свербіло, от він і чухав, поки не роздер рани. Висіявся на даний момент лише стафілокок у дуже великій кількості. Ну, це не дивно. Вже хлопчик був такий брудний, його явно давно не мили. Але чому свербіло саме довкола шиї? Так, травма голови поверхнева.
і здоров'ю не загрожує. Можу виписати вас хоч зараз, але дочекаємося результатів аналізу, добре? А чи можу я ще трошки тут залишитись? Навіщо? За подругу дуже переживаю. Скажіть, от не було у вас на місці вибуху, правда? Чому ви мені не вірите? В мене голова розбита. І ось, ще раз показати синці. Не знаю, з якою метою ви хочете залишитись у лікарні, але якщо аналізи у нормі, я вас випишу. Ольга Вікторівна, є новини про вашого маленького пацієнта. Тобто новини про те, що новин немає. Його ніхто не шукає. Він же звідкись в тій лісосмузі взявся? Поліції перевірили. За останні півроку ніхто не заявляв про зникнення хлопчика з подібними прикметами. Треба зв'язатися з соціальною службою. Я з ними вже говорила, вони мають приїхати. А поки порадили зробити фото хлопчика і дати інформацію у ЗМІ. Добре, я попрошу про це Софі. Про це я теж потурбувалася. Все, аби не думати про… неважливо. Скажіть, ви з'ясували, що з ним? Чому він чухається? Є якась шкірна інфекція, але причини поки невідомі. Щойно Хоменко зробить аналізи, ми дізнаємося. Вибачте, мені треба йти до пацієнтів після вибуху. Невідома шкірна інфекція. Любий, а навіщо ти зірвався з роботи? Скажи, а ти точно була в тому кафе? У новинах показували всіх постраждалих, так вони з опіками. А де твоя подруга? А вона в реанімації. А я в сорочці народилася. Я вийшла з тобою по телефону поговорити, і саме тоді стався вибух. Коли ми з тобою розмовляли, я ніякого вибуху не чув. Тому що вибухнуло одразу, як тільки я поклала слухавку. Ти не уявляєш, як сильно за спиною бахнуло. Мене хвилею з ніг збило. Жах. За дурня мене маєш. Де твій лікар? Я хочу поговорити з лікарем. Ну чому ти ніколи мені не віриш? Бо ти мені завжди брешеш. Ви якраз мені й потрібні. Що сталося? Поки ні, але може. У пацієнта лікаря Соболь невідома шкірна інфекція. І поки ми не з'ясували, з чим маємо справу, треба посилити заходи безпеки. Іродіада Максимівна, у нас повна лікарня постраждалих з кафе. У нас немає часу для заходів безпеки. Повірте, це страшніше, ніж вибух. Ліків немає, шляхи поширення невідомі. Якщо це якась нова для нашого регіону інфекція, яку я не знаю, звідки завезли, то підрахуйте наші шанси. І які заходи безпеки ви пропонуєте? Максимальні. Тю. Що на Ірода найшло? Вона це шле всім по внутрішній пошті. Це ж прописні істини. Їх кожен медпрацівник з першого курсу знає. Ну ти подивись. Правила профілактики інфекційних захворювань шкіри. Дотримуючись 10 основних правил профілактики… Грудюк! Я про що тебе попросила? Я попросила принести мені негайно результати аналізів. А ти що? Ось, тримайте. Так, концентрація альбумінів, глобулінів і глюкози майже у нормі. Хоча є пришвидшене згортання крові. Все ніби гаразд, але у сукупності. Ну, це наслідок прийому оральних контрацептивів. Так, Рудюк, за мною. А як же 10 правил профілактики інфекційних захворювань? Раз в 100 років хотів зробити хорошу справу, намалювати стенд для пацієнтів. Грудюк! Іду. Клоун. Доброго дня. Доброго. Я у новинах побачила фото свого сина.
Він постраждав під час вибуху, як його прізвище? Ні, його знайшли в лісі. Микита Опанасенко, 6 років. А ви мати того хлопчика? Так, де він? Я хочу його побачити. Зачекайте, будь ласка, хвилиночку. Ви жартуєте? Мій син загубився. Його знайшли самого у лісі. Я їхала сюди з іншого кінця міста. Ви кажете, зачекайте? Іване Петровичу, тут до вас прийшла. Який ще Іван Петрович? Проведіть мене до сина. Я не знайшов того лікаря. Скажи чесно, що сталося? Повторюю в 10-те. Ми з Ксенією сиділи в кафе, пили каву. Ти подзвонив. Я вийшла з тобою поговорити і в кафе більше не повернулася. Бо воно вибухнуло. Вибач, просто останнім часом у нас стільки всього було, що я вже нічому не вірю. Я люблю тебе. Вір цьому, добре? Добрий день. Ну що, вітаю вас, у вас аналізи чудові, можемо вас виписувати. Як це виписувати? Перепрошую, ви хто? Це Антон, це мій чоловік. То ви мене виписуєте, незважаючи на всі мої травми. Ну, я призначу вам лікування, але ви зможете проводити його вдома. Лишатися тут у вас нема жодної потреби. Ну, добре, як скажете. Угу. Відсьогодні ми посилюємо заходи безпеки щодо інфекційних хвороб. І дайте вгадаю, це нова ідея Іродіади Максимівни. А що сталося? Ваш пацієнт має невизначену інфекційну хворобу шкіри. Ви про хлопчика з лісосмуги? Нічого страшного у нього нема. Ви визначили, чим він хворіє? Ще ні, але. От поки не визначите, безпека на першому місці. Вибачте, затримався. Пацієнтці стало погано. Ну, чому ми тут зібралися? Продовження епопеї з інфекційними хворобами. Що, все настільки серйозно? Пацієнт лікаря Соболь. Та залиште ви хлопчика у спокої. Паніка на рівному місці. Від Радіади Максимівни я іншого й не очікувала, але ви, Лариса Анатоліївна. Софі! Мені малого теж шкода. Але якщо у нього і справді якась нова інфекція. Антисептик для нас це головне. Ой-ой. Ну, нічого зайвим не буде. Воно і пахне добре. Буде замість парфума. Вибачте, але я звикла працювати у рукавичках. Ну що, переконалася, що він мій син? Тепер я можу забрати Микиту? Не все так просто. Ми чекаємо на приїзд соціальної служби. Навіщо? У чому проблема? А в тому, що хлопчик у вкрай занедбаному стані. Голодував і явно не один день. Вештався лісом. А ви навіть не заявили про його зникнення. Чому? Бо дізналася про це тільки сьогодні з новин. Ви навіть не помітили, що у вас зник син, так? Він протягом місяця був у своїй бабусі, моєї свекрухи. Вона, як і ми, живе за містом, але у іншому селі. Ми кожного дня зідзвонювалися. Вона говорила, що все добре. Я і уявити не могла, що Микита втік. О, Ольга Вікторівна, ось мати вашого пацієнта. Як мій син? З ним усе добре? Він у жахливому стані. Зневоднення, тривале недоїдання, поранення, шкірна інфекція і, крім того, він нічого не говорить. Він не говорить, тому що він розумово відсталий. Він неповносправний. Досить розмов. Я не маю часу і хочу забрати сина додому. Для всіх же краще буде. Ви спочатку поясніть, як дитина опинилася в лісі сама. А я вже все пояснила. Я не збираюся повторювати по 100 разів. Ви не можете заборонити мені бачити мого сина. Я свої права знаю. Добре. Сама знайду. Але до приїзду соціальної служби хлопець залишиться тут. Все.
Нічого не розумію. Чому тиск так різко впав? 60 на 40 – це ж критично. Рудюк, треба стабілізувати стан. Ну от, а ви збиралися її виписувати. Що з моєю дружиною? Це через вибух? Поки що не знаю. Аналізи покажуть. Рудюк, повторний аналіз крові візьме. А що ви взагалі тут знаєте? Антон, не починай. Вони тебе покривають? Тебе і твого коханця, так? Смачно? Микита, ось ми і знаємо, як тебе звати. Подивись, хто до тебе приїхав. Привіт, мій хлопчику. Дивись, що я тобі принесла. Це все розумова відсталість. Я ж вам казала, він так завжди реагує. Микита, поїхали додому. Так, вийдіть, ми його заспокоїмо. Ви не зможете його заспокоїти. Я сама. Я повторюю, вийдіть з відділення. Все, все. Це хто? Це його мати. Не схожа вона на його матір. Так само, як і він на розмову відсталого. Щось тут не так. Надія Григорівна, скажіть, як ваша пацієнтка Ксенія Даниленко? Вона єдина, з ким я не говорю щодо вибуху. Ну, на жаль, вона ще досі без свідомості. Скажіть, а вже відомі причини трагедії? Експертиза показала, що вибухнув газовий балон, що стояв біля барної стійки. Думаю, він давно вже підтравлював, а от причиною вибуху стала свічка на торті. Свічка? Так, я не зрозуміла, що ви робили у цій палаті? Всі, кому я показав фото дружини, сказали, що її в кафе не було. Вона точно була у коханця. Так, по-перше, хто вам дозволив це робити? А ви хто такий? Чому ви говорите з лікарем? Ви спілкуєтесь про Дарину, так? О, то у вас, шановний, параноя. Вибачте. Не подобається він мені. Та й дружина явно щось приховує. Так, зрозумів. Дякую. А у вас є контакти цієї бабусі? Записую. Так. Угу. Так, чекаємо на вашу колегу. Вона телефонувала, сказала, стоїть в заторі. Повідомлю. Дякую, до побачення. Іван Петровичу, там мати нашого пацієнта чекає в приймальному покої, вимагає, щоб ми віддали їй сина. Але ви б бачили, як він на неї відреагував. Що, не зрадів? Злякався, наче вогню. Крім того, рентген показав у нього давній перелом ноги, і кістки зрослися неправильно. І у 3 ребрах присутній кістковий мозоль. Ребра теж були зламані. Отже, дитину хтось бив і бив жорстоко. Дивно. Мій знайомий з соціальної служби перевірив цю Наталю Опанасенко і каже, що ніяких претензій у працівників цієї служби до неї ніколи не було. А батько? Де батько дитини? Ну, помер ще кілька років тому. Тоді звідки у соціальної служби такі подробиці про цю родину, якщо, як ви кажете, до матері претензій не було? Хіба вони збирають досьє на такі сім'ї? Були проблеми. Після смерті чоловіка ця Наталя Опанасенко судилася з бабусею Микитки за право опіки. Ну, суд виграла, і бабуся стала писати скарги в соціальні служби. Мовляв, Наталя знущається з дитини. Але жодна перевірка цього не підтвердила. Звідки ж тоді переломи і забої? Як він опинився у лісосмузі? Ну, мати каже, що відвезли його у село, до бабусі. Це до тієї, з якою вона за нього судилася? Якась заплутана історія. Та й мене це здивувало. А я зараз зателефоную цій бабусі, мені якраз дали її телефон, і запрошу її сюди.
А нічого не можу з собою зробити. Так свербить, що на стіну готова лізти. Це все самонавіювання. Насправді ви здорові. Думайте про приємне і все буде. Не допомагає ваша порада. Взагалі не допомагає. Добре. Давайте спробуємо інакше. У вас насправді свербить голова. Дуже сильно свербить. Чудово. Оце саме те, що мені зараз потрібно. А тепер давайте подумаємо, що може бути причиною цього свербіння. Невідома шкірна інфекція, якою заразив мене цей малий з лісу. Це перший варіант. Який ще є? Педикульоз, Ще. лупа, вітаміноз, нерви. Якби до вас прийшла подруга і розповіла все те саме. Підозрюю, що в мене невідома шкірна інфекція, або воші, або нерви. Як би ви відреагували? Розсміялася, бо шанси заразитися невідомою інфекцією навіть тут у лікарні дуже малі. Якщо воші, то лікуй, якщо нерви, відпочинь. І? Ви хочете сказати, що мені треба відпочити? Ну, звісно. Ви ж працюєте без вихідних, а стреси на кожному кроці. От нав'язливі думки вас і атакують. Справді, якщо подумати, то така поведінка зі сторони виглядає смішно. Здається, навіть не свербить. Ось бачите, ви сильніші за ці думки. Де ти була під час вибуху? Чому ніхто в кафе тебе не бачив? Ти була з коханцем? Відпусти, мені боляче. Ей, заспокойтесь. Ти мені обов'язково скажеш, хто він. Немає в мене нікого. Коли Ксенія отямиться, спитаєш в неї. Ми були у тому кафе разом. Ти була з ним. Так, негайно вийдіть з відділення. Я сам вирішу, що мені робити. Окей? Або ви виходите самостійно, або виведу вас я. Ми ще повернемося до цієї розмови. Дякую. Ви випили таблетки для зниження тиску, щоб довше лишитись тут? А може, просто Надії Григорівні правду розкажете? Відчепіться від мене. Наталя, кажи, що ти зробила з моїм онуком? Це ти зробила, стара відьма. Тебе посадять. Мене? За що? Що сталося? Кажи. Шановні, що за галас? Це медичний заклад. Що ви собі дозволяєте? Що вона зробила з моїм онуком? З ним усе було добре, доки він до тебе не поїхав. До мене? Та я його півроку не бачив. Ви заспокойтеся. Зараз у мене в кабінеті соціальний працівник, вислухаємо і вас, і маму хлопчика. Мамо, яка вона йому мама? Вона навіть його й не народжувала. Руслан, вже готові повторні аналізи нашої пацієнтки? Так. О, в тебе теж цей висип. Та свербить нестерпно. Угу, в мене теж. Слухай, а може Ірод мала рацію? Думаєш, в лікарні якась невідома шкірна інфекція? Ну, відомо чи невідомо, але цей свербіж мене зводить з розуму. Руслан, будь ласка, якнайшвидше перевір ще раз зі шкріби. Ну, має ж бути якесь пояснення запалення на шкірі нашого хлопчика. О, в тебе теж свербить. Здуріти можна як. Слухайте, то може це алергія на новий антисептик? Ну, який нам дала Лариса Анатоліївна? Точно. Але ж я цим антисептиком не користувалась. Ну, тоді не сходиться. І що ж воно таке? Думаєте, ми справді могли заразитися від нашого пацієнта? Якась нова інфекція? Так, ну тоді малого треба ізолювати, щоб він більше нікого тут не заразив. Ні. Спочатку доведіть, що це через нього. Так, спочатку ми зробимо аналізи усіх нас, щоб з'ясувати, чи у всіх одна і та сама інфекція. Згода? Справді, треба більше часу приділяти чомусь приємному. Відклала на 5 хвилин роботу. Позаймалася тільки собою і все.
Голова не свербить, нав'язливі думки відступили. Заходьте. Все, Родіана Максимівна, ваш наказ виконано. Усі працівники лікарні мають дезінфекційні засоби. І вам засіб принесла, щоб вас ніяка інфекція не зачепила. Бо Ольга Вікторівна ще не поставила діагноз знайденому хлопчику. Тому ми не знаємо, яку інфекцію він приніс у лікарню. Так, добре, я піду, у мене ще багато роботи. Треба допомогти Софі обробити голову хлопчика чимеричною водою. Вошей ми не знайшли, але профілактика не завадить. Ідіть. Короткочасний відпочинок не допомагає. Треба більш дієвий засіб. Наталю, коли ви останній раз бачили свого сина? Місяць тому, як відвезла його до неї. Ой, не бреши. Я була впевнена, що син у бабусі. Я навіть уявити собі не могла, що він вештається лісом. Лісом? Він був у лісосмузі? В тому і проблема. Хлопчика знайшли непритомним у лісосмузі, у вкрай занедбаному стані. Ми маємо з'ясувати, хто винен у тому. Вона. Та я все робила, щоб його вберегти від тебе. Божевільна стара. Знаю, як ти робила. Соціальну службу і поліцію мало не щодня нацьковувала на мене. То я тобі Микиту і привезла на місяць, щоб ти врешті зрозуміла, що я не збираюся заважати вам спілкуватися. Люди, ви чули це? Бреше і не соромиться. Я дуже втомилася, правда. Коли я зможу забрати свого сина? І ти хочеш його забрати після всього, що сталося? Звісно. Я ж його мати. Не бреши, ти йому не мати. В свідоцтві про народження вказано, що Опанасенко Наталія Іванівна – мати Опанасенка Микити. Микиту народила перша дружина мого сина. Вона померла під час пологів. Її також звали Наталія Іванівна. Чекайте, ви що, хочете сказати, що в обох дружин вашого сина збіглися імена та по батькові? Не вірите? Перевірте, це ж не складно. Коли мав народитися Микита, ця змія взагалі була заміжня і мала інше прізвище. Ну і що? Я не народжувала, але виховувала його змалечку. Він мій син. З рідним сином ти так би не поводилася. Ой, Руслан, не в службу, а в дружбу. Ну, Потрібна тебе допомога. Свербить нестерпно. Зроби аналізи. Бо якщо це та інфекція, про яку говорила і Родіана Максимівна, то капець, у мене, Рудюка і Софі те саме. так це епідемія. Яка ще епідемія? Все почалося з Рудяни Максимівни та її листів про інфекційні захворювання. І от тепер з кожною годиною хворих все більше. Нічого собі. Оце сила самонавіювання. Яке самонавіювання? Гляньте на мої руки. Розум шукає підтвердження нав'язливим думкам. Все просто. Не навіюйте собі ці думки. Чорт. Що ж це таке? Значить, не видно. Так. Вибачте, я заплуталася. Насправді не було у тому кафе під час вибуху. Я ходила в адвокатську контору для того, щоб дізнатися, що потрібно, щоб в односторонньому порядку подати на розлучення. Але потім подзвонив Антон. Я злякалася, що він мене знову поб'є. Отже, рани на голові і синці на спині це Антон зробив? Так. 2 дні тому я пізно повернулася з роботи. І він мене штовхнув, я впала і розбила голову. І
Тоді я вирішила все досить. Тому що так завжди. Він спочатку ревнує мене, потім штовхає, може дати ляпаса. А потім вибачається. Шкодує. На розлучення подали? Ні. Я не змогла. Полюблю його і жити без нього не зможу. Але з ним так тяжко. Ці ревнощі мене просто дістали. Я намагаюся якось викручуватись, щось придумувати, а виходить тільки гірше. Так. Бо брехня завжди тільки все ускладнює. Ховатися у лікарні не варіант. Вам все одно доведеться прийняти рішення. А я вже прийняла. Дам йому останній шанс. Все йому розкажу, і ми почнемо спочатку. Впевнені? Так. Надія Григорівна, пацієнтка в реанімації втягнулася. Ксенія? Антон, що ти тут робиш? Привіт, як ти себе почуваєш? Я? А де Дарина? Вона була з тобою в кафе? Так, була. Де вона зараз? Вона була зі своїм коханцем. А ти, як завжди, її прикриваєш. У неї немає коханця. Є, скажи мені його ім'я. Ну ж бо, скажи мені його ім'я. Кажи, ну ж бо. Божевільний? Зовсім з глузду з'їхали. Змовилися всі тут заодно, так? Зговорилися. Нічого, ми з тобою вдома поговоримо. Ви як? Все добре. Ревнувати мене це одне, але навіщо тебе було чіпати? Я піду поговорю з охороною, щоб вони його більше сюди не пускали. Так. Сень, вибач мене. Це ж через мене він на тебе не кинувся. Даринко, не картай себе. Просто ти його дуже любила і не могла адекватно оцінювати ситуацію. Я ще в лікарні думала, що все зміниться на краще. Він знову тебе бив? Так. Ребра досі болять. Ти його знову пробачиш і повернешся до нього, як це робила багато разів. Ні. Я сьогодні була у адвоката. Саме тоді, коли ти сиділа у тому кафе. Я консультувалася з приводу розлучення. Він мені порадив зняти побої. І от тепер я готова це зробити. Це правильне рішення. Як би ти його не любила, ти ж розумієш, що він не зміниться ніколи. А щодо житла, можеш сміливо збирати речі, переїжджати до мене. Тим більше, комусь же треба годувати мого кота, доки мене не відпустять з лікарні. У всіх протоколах перевірок за вашими скаргами вказано, що жодних проблем з хлопчиком не виявлено. Наталя говорить правду. Її перевіряли за півроку 5 разів. Дільничний її кум. Її подруга працює в соціальній службі. Її попереджали перед перевірками. Мабуть, вона до них мила Микиту. Добре одягала. Микита після смерті батька перестав розмовляти і не міг сказати правду. А мені ніхто не вірив. Робіть з Микитою все, що хочете. Тільки мене не чіпайте. Остап сильно пив, бив Наталю, знущався з неї. Я нічого не могла зробити, але в неї був вибір – лишитися з ним чи піти. А от Микити такого вибору не було. Як добре, що я вас тут застала. Ваш пацієнт, той брудний хлопчик з лісосмуги, він мене чимось заразив. Чим? Звідки я знаю? У нього якась невідома інфекція. Та немає у нього ніякої невідомої інфекції. Лише стафілокок. А ви не могли б подивитися мою голову? Я не вигадую, свербить неймовірно. Сідайте.
Шкіра голови дуже подразнена. І що це? Оскільки я більше нічого не бачу, підозрюю, що ви просто її розчухали. Відповідно, чим більше подразнювали, тим більше свербіло. Не торкайтеся голови якийсь час. І думаю, воно все загоїться. Все? Я здорова? Якщо сумніваєтеся, здайте аналіз. Точно, аналіз. Як я одразу до цього не додумалася. Микитка. Баба! Мій хлопчик, як я за тебе хвилювалася. Я ж коли Остап помер, багато разів ходила до Наталі. Плакала, просила віддати Микитку. Усі пороги в районі оббивала, але нічого вдіяти не змогла. Наталка Микитку не віддавала, бо Микитка успадкував від батька хату і землю. А вона не вірила, що напишу відмову від них, якщо стану його опікуном. Аго, є хто? Микитка, ти де? Бабуся приїхала тебе вітати з днем народження. Господи, що ж вона з тобою робить? Ану, відійшла від нього. Ти ж не людина, ти чудовисько. Це ваш онук чудовисько. Весь у тата вдався. Я його виховувала, а він мене вкусив, як собака. То нехай тепер поживе, як собака. Давай я заберу Микитку до себе. Ти ж його завжди ненавиділа. Ні, він житиме тут, зі мною. Вирішили забрати в мене хату і землю? Ні. Поки я опікун, я житиму тут разом із ним. Будь ласка, відпусти його. Він же ж тобі не потрібен. Забери собі хату. Тільки віддай мені онука. Не віддам, бо я тобі не вірю. Ану, пішла звідси. Пішла, я сказала. Чи ти хочеш, щоб йому було ще гірше? Сподіваюся, соціальна служба зверне увагу на ваше прохання і віддасть Микитку вам. Я тільки на це й сподіваюся. Я його тепер нікому не віддам. Ні Наталі, ні соціальній службі. О, Іродіада Максимівна, зачекайте, будь ласка. А мої аналізи вже готові. Угу. І ваші, і всіх нас. Виявляється, у мене, у Лариси Анатоліївни і у Рудюка алергія на новий антисептик. А у Софії алергія на присипку з нових рукавичок цієї ж фірми. А у мене що? Теж алергія. Ви, мабуть, змінили шампунь? Точно, я вранці помила голову новим шампунем. Невже все так просто? Руслане, я саме вас шукаю. Ви могли б взяти у мене якісь аналізи? Я не знаю, який, але у мене все свербить. Та ви що? Зиновій Казимирович, ну, це нав'язливі думки. Не піддавайтесь їм. Ви просто не чухайте. І чухатись не буде. Ви знущаєтесь? Та це якась інфекція. Зиновій Казимирович, це лише самонавіювання. Ви думаєте про щось приємне. Про антигістаміни, наприклад. От я його вже випив, і мені стало набагато краще. Антигістамінне. Ха, як я сам не здогадався.